1914 рік. Розділені імперіями українці воюють у ворогуючих арміях. 1918 року постало дві держави – УНР та ЗУНР. 1919 рік. 22 січня. Акт Злуки проголошує їх об'єднання в єдину Соборну Україну. Разом з власної волі з 1919 року. 1990 рік. Живий ланцюг. Мільйони українців об'єдналися заради свободи. Сьогодні єднаємось, щоб захищати незалежність і цілісність держави.